Христос Воскрес! Воістину Воскрес, виголошуємо ми сьогодні ці великі радісні новині про світле Христове Воскресіння. Христос Воскрес, ми говоримо сьогодні один одному, стоячи у храмі і стоячи перед Престолом Божим. Христос Воскрес, ми сьогодні говоримо нашим воїнам, які захищають нашу Україну. Сьогодні ми говоримо Христос Воскрес, проважаючи останню дорогу. Тих, хто віддали життя за незалежність. Наші воїни це воїстину воїни Христові, які стоять за правду, за правду Христову, за віру православну, за неньку Україну, такі гасла були на знаменах наших воїнів-козаків. І сьогодні вся Україна особливо радіє світлому Христовому Воскресінню, бо в цій радості, в радості любові, в радості перемоги. Ми очікуємо перемогу над ворогами. В цій радості ми очікуємо перемогу над своїм озлобленим депресивним серцем, тому що в ньому сьогодні має запанувати вічна любов радості, вічна любов Христова. Сьогодні ми воістину повинні сказати: тепер не я живу, а живе в мені Христос. Попустившись духовно, попустившись тілесно. Ми відігнали із свого розуму і своєї свідомості негаразди непорозуміння, а повоістину закликали Боже благословення, воістину оселяли любов у серці своєму. Нехай ця любов сьогодні зігріває нас великою вірою в щасливе майбутнє нашої батьківщини, щасливе майбутнє наше, і саме головне щасливе майбутнє кожного із нас. В любові Христовій і в життя самим Христом. Любов Христова настільки велична, що оцінити її неможливо. Як неможливо оцінити загалом любов, так і неможливо оцінити вчинок, який зробив Христос ради нас і нашого Ради Спасіння, розіп'явшись на Христі, так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного віддав. Щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Такі слова ми знаходимо і чуємо із євангельських оповідей. Бог віддає Сина Улюбленого ради нас і нашого Ради Спасіння. Наші воїни віддають своє життя, не шкодуючи ради нас і нашого ради спасіння тут на землі. Я вірю в те, що так як Христос переміг. Смертю, смерть. Я вірю в те, що наша держава, наша православна церква з Божою допомогою здолає тих ворогів, які прийшли на нашу землю, ворогів, які прийшли з Росії, щоб поневолити, щоб принизити, осквернити наші святині. Я вірю, так, що Христос, який подолав смерть. Так і наші збройні сили, наша держава переможе цих ворогів. Не може неправда торжествувати. Вона може мати лише частковий успіх, але любов Божа перемогла смерть, тому і Україна переможе тих, хто прийшов до нас із зброєю. Нехай світле Христове Воскресіння укріпляє весь український народ, нехай укріпляє волинян кожного із нас. Хай укріпляє в любові до своєї землі, в любові до ближнього, в любові до себе в любові до нашої неньки України. Хай любов Христова, яка сьогодні ізобільно наповнює наші серця, додає нам сили і наснаги вірити в перемогу добра над злом, правди над неправдою. Тому ми прославляємо сьогодні Воскреслого Спасителя! І дякуємо йому за ту велику прояву до нас, людей, прояву любові, я сьогодні дякую нашим воїнам, які захищають нашу батьківщину. Я дякую сьогодні усім волинянам, які допомагають нашим Збройним силам і бажаю, щоб живими, здоровими і з перемогою вони повернулись додому. А ті, хто віддав своє життя, ми віримо, що Христос, який Воскрес із мертвих, нехай Воскресивши їх, коли прийде судити живих і мертвих, дарує їм Царство Небесне за жертовну любов, яку вони проявили для ради, життя і спасіння нашої неньки України. Прославляємо сьогодні Воскреслого Христа, говорячи Христос Воскрес, воістину Воскрес! Прославляємо сьогодні ми і нашу неньку Україну, прославляємо. І воїнам наші, говорячи слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України, смерть москалям. І тому милосердя Боже хай буде над усіма нави, а Пасха Христова додає сили, наснаги у перемогу нашої, нашій перемозі, нашій перемозі, любов'ю до своєї неньки України. Христос воістину воскрес!